Любі наші жінки, ви несете в наше життя чарівність, тепло та натхнення. Для мене велика честь і задоволення вітати вас з початком весни. Ваш день – це свято активних, достойних жінок, які змінюють світ. А також це нагода розповісти про жінок, які надихають своїми вчинками, ідеями і життєвою філософією. Завдяки вам, нашим мамам, дружинам, донькам, сестрам, подругам, колегам, ми стаємо сильнішими. Разом з вами прагнемо до нових рубежів в житті і роботі. Немає нічого дорожчого, ніж ваша підтримка, душевна теплота, вміння надихати та власним прикладом демонструвати, що у цьому житті можливо усе. Житомирський край пишається своїми жінками. Ви робите величезний внесок в розвиток регіону. Всі позитивні зміни, які відбуваються сьогодні, стали можливими лише за вашої участі. Наші жінки розумні та активні. Вони досягають великих висот у всіх сферах – від охорони здоров'я і освіти до бізнесу і політики. Водночас ви поєднуєте в собі професійні навички зі здатністю бути турботливими дружинами і люблячими мамами. Спасибі, що робите цей світ кращим. Нехай у вас завжди буде натхнення для нових успіхів на вашому життєвому шляху. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, добра, добробуту та кохання.